Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про старт проєкту на Дніпропетровщині «Допомоги жінкам, які опинились в біді». В гостях нашої студії – адміністраторка проєкту Анастасія Плющова, юрист проєкту Артем Марченко та контент-менеджерка проєкту, фандрейзерка благодійного фонду «Помагаєм» Ольга Левченко. Вітаю вас. Доброго Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, коли стартує цей проєкт «Допомоги»? Це до Ольги, мабуть, так? Да, це у липень 2023 року. Саме зараз він починається, він триватиме 6 місяців. І півроку, так, як його тривалість? Він завершиться якраз наприкінці 2023 року. Угу. Його мета, яка ідея, чому вирішили цей проєкт саме організувати? А дивіться, в нашій країні склалося так історично, з соціальних причин, що в родині за дуже багато питань відповідає жінка. Вона доглядає дітей, вона приймає велику частину рішень із ними пов'язаних. Вона ж доглядає зазвичай людей похилого віку. Все це лягає на її плечі. Коли сім'я розходиться, найчастіше діти залишаються з жінкою. І зараз, коли люди потерпають, всі українці потерпають від війни, саме для на жінок збільшується навантаження, саме для них загострюються усі проблеми. Вони тепер вимушені ухвалювати рішення щодо переїзду, щодо того, де тепер жити, житлові питання, соціальне питання. Вони оформлюють купу документів. Вони знову ж таки на новому місці мають облаштувати життя дітей та людей похилого віку. І, на жаль, загострюються під час війни також проблеми домашнього насильства, і часто ця проблема додається ще до цього. Отже, метою нашого спільного проєкту є підтримати державну програму підтримки людей, які опинилися у важких умовах життя. Ми підтримуємо саме жінок. Ми посилимо цю допомогу саме для жінок з найрізноманітнішими способами. Тобто, як я зрозуміла, це абсолютно різні категорії можуть бути жінок, які дійсно спіткнули якісь проблеми, негаразди. А як саме ви обираєте тих жінок, які потребують цієї допомоги? Дивіться, у нас досить велика кількість жінок, які ми можемо допомогти в рамках гуманітарної допомоги. І тому я думаю, що ми обслужуємо досить багато людей. Як саме будемо обирати, якщо попит перевищуватиме наші можливості? Ми будемо приділяти особливу увагу жінкам, постраждалим від насильства, гендерно зумовленого насильства чи від домашнього насильства. А також, звісно, ми будемо приділяти більшу увагу жінкам багатодітним, жінкам, у яких у родинах яких є люди похилого віку, які потребують догляду, або діти з інвалідністю. Тобто будемо враховувати всі соціальні обставини. Ось так. Зрозуміло, дякую. Пані Анастасія, яку саме допомогу будете надавати жінкам в рамках цього проєкту? Власне, мережа організації пані Патронеса вже надає досить широкий спектр допомоги пострадавшим від домашнього чи сексуального насильства жінкам або тим, хто опинилися просто у скрутному становищі. Попри це, попит на таку допомогу зростає, особливо через російсько-українську війну. І не тільки місцевим жінкам потрібна допомога, а і, як ви знаєте, на Дніпропетровщині офіційно майже 400 тисяч переселенців зареєстровано, і з них левова частка, звісно, це жінки або жінки з дітьми. І ми дуже раді, що зможемо надати ще більше комплексної фахової допомоги. В рамках саме цього проєкту жінки зможуть отримати гуманітарну допомогу. Це продукти харчування або ж гігієнічні набори з урахуванням особливих потреб конкретної жінки. Також це психологічна або юридична консультація. Також буде можливість оплати медичних послуг або ліків. І, звісно, ми зможемо підтримати жінок, які очолюють або ведуть власну справу надання міні-грантів. Дякую, зрозуміла. Пане Артеме, як зазначили дівчата, так, що багато вже проблем спіткало наших жінок, і вони потерпають дійсно від різних ситуацій життєвих. З якими ж юридичними питаннями звертаються до вас жінки під час війни?
Ну, насамперед, основне питання, з якими звертаються як і місцеві мешканки, так і внутрішнє переміщення особи, це питання домашнього насильства. Точніше, якщо так сказати більш широко, це дуже розповсюджено наразі, це поняття гендерно зумовне насильство. Тобто це те, яке вчиняється щодо людини через її приналежність до певної статі. І воно згідно з Конвенцією Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашнього насильства, до нього належить вже і фізичне насильство, і психологічне, і сексуальне, і економічне, і домашнє, і переслідування, і зґвалтування, сексуальні домагання. Ну, тобто багато-багато понять і видів такого ось насильства. І дуже часто буває, що людина, яка звертається за допомогою, вона це робить вже тоді, коли ситуація стала вже вкрай критичною. Тобто, коли вже нікуди діватись. Так, так, звичайно. Тобто, по-перше, це, що вона взагалі не розуміє те, що в неї є така проблема. Тобто, вона вважає, що, ну, ось, наприклад, коли чоловік там б'є її, допустимо, ну, значить, так і надо. Це як ото пострадянські оці такі ось звичаї, на жаль, вони існують в нашому суспільстві. Проте, більш за все, турбує той факт, що коли ще присутні при цьому неповнолітні, малолітні, і вони також є постраждалими в даній ситуації. І не треба нехтувати тим, що їх психіка також, ну, на їх психіку впливає ця ситуація. І тому я хочу, ну, як закликати жінок, які дійсно ось потребують, потерпають від цього домашнього насильства, не мовчіть, звертайтеся. Дуже багато наразі, ну, ось зараз центр оцей відкрився, від Мартін-клубу є у нас також центр допомоги врятованим, де ми також надаємо юридичні послуги. Тобто не нехтуйте і не думайте, що воно просто так припиниться, це домашнє насильство. Не треба вважати, що якщо я не звернуся, то кривдник ще більш буде вчинювати домашнє насильство. Треба не мовчати, треба звертатися, тому що це дійсно проблема, вона просто так сама по собі не вирішиться, особливо в умовах війни, яка є на сьогоднішній день. Так, допомога є, просто треба знати, звичайно, де її шукати, звичайно, і звертатись, дійсно, не мовчати. Пане Артема, от кейси цікаво, от які у вас в вашій практиці були, з якими жінки до вас звертались, як вирішували ці ситуації, чи дійсно це настільки складно, як це уявляє кожна жінка? Ну ось буквально нещодавно був кейс, коли жінка похилого віку, вона мешкала разом зі своїм сином. І син вже дорослий, йому 50 років, і він був прописаний з нею разом в одній квартирі, і він постійно випивав, ну, скоював більше психологічне, ну, було і фізичне насильство. І ця бабушка, вона просто не знала, що їй робити. Вона, ну, якби і жалко його, цього кривдника, типу, мов, куди йому піти, ну, син же ж є син, але від того також страждала її психіка, і емоційний, і психологічний стан. І коли вона до нас звернулася, ми зробили дуже велику роботу, ми готували і звернення до поліції, і запити до поліції, тому що раніше вона зверталася до поліції, на жаль, не було внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань фактів її звернень. І ми все ж таки добилися того, що дійсно був факт, що внесений до ЄРДРу, і потім підготували необхідні документи і вийшли в суд з клопотанням про обмежувальний припис. І наразі кривдника на півроку суддя зобов'язав цю людину, щоб вона покинула приміщення цієї бабусі. І, ну, на сьогоднішній день, слава Богу, він був ізольований. І таких випадків дуже багато, і це і жінки, які також от зараз є дуже в практиці, багато випадків, коли або колишні військовослужбовці, або, ну, діючі військовослужбовці, які приїжджають на ротацію, і також, ну, скоює домашнє насильство, а людина, вона мовчить і не звертається, мовчить і не звертається. І ми дійсно надаємо людині алгоритм дій. Ми, по-перше, надаємо можливість поспілкуватися з психологом, щоб вона, ну, трошки успокоїлася, свій стан.
І потім вже конкретно вже є розроблений алгоритм, згідно якого ми робимо все можливе, те, що надає нам діюче законодавство, щоб обмежити цю людину від кривдника, та зробимо все, щоб людина дійсно понесла відповідальність згідно діючого законодавства. Так, і пройти всі інстанції, чого найбільше бояться. Звичайно, ми супроводжуємо людей, і в суді, тобто з людиною. І ось є там справа, ось люди розлучаються, і попутно від цього також там чоловік забрав дітей, і дуже багато там нюансів. Дуже багато випадків, тобто і по кожному випадку є свій алгоритм і свій особистий підхід до людини, і ми намагаємось дійсно зробити все, щоб людина отримала гідну правову допомогу. Так, пане Артеме, це безкоштовно, як я розумію, звичайно, підтримка так. І допомога, це безкоштовно. Абсолютно. Так. Абсолютно. Пані Ольго, тоді ж ким та як фінансується цей проєкт? Дивіться, робота пані патронеси до цього моменту, вона фінансувалася з різноманітних джерел, а зараз ось цей проєкт, який розпочинається, він фінансується за рахунок жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй. Надзвичайно їм вдячні за те, що вони підтримали наш проєкт. Це єдиний глобальний механізм, створений для підтримки жінок у процесах розбудови миру та у посиленні їхньої спроможності реагувати на кризи, на надзвичайні ситуації. Ось це саме те, чим займатимемося ми. Це посилення спроможності жінок реагувати на цю кризу, яка сталася після 24 лютого 2022 року. Ще пару слів скажу, що Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги – це трастовий фонд, який мобілізує терміново все необхідне для місцевих організацій, очолюваних жінками. Він керується представниками громадського суспільства, урядами та Організацією Об'єднаних Націй безпосередньо. Так, підтримка сильна. А чи важко було втілити даний проєкт у життя і як досягли такої співпраці? Мережа пані Патронеса була створена 3 роки тому. Її, здається, створили спочатку 8 організацій, зараз їх вже 10 доєдналися до меморандуму. До нас ми стикнулися з кейсом, де була жінка, яка постраждала від домашнього насильства, яку продовжував тероризувати чоловік, яка мала проблему з дітьми, з тим, де їй жити, що їй далі робити. І декілька організацій, в одній були соцпрацівники та шелтер, це Мартін Клуб, в іншій були психологи, в іншій були, це ще були окремо юристка та адвокатка, дуже сильні, потужні жінки, які залучили до проєкту інших юристів. Ми, як благодійний фонд та ще кілька організацій, ми об'єдналися для того, щоб надавати комплексну допомогу жінкам, постраждалим від домашнього насильства, щоб можна було одній тій самій жінці надати і психолога, і соцпрацівника, який піде з нею по інстанціях, і юриста, і матеріальну якусь допомогу необхідну за необхідності. І ми дуже раді, що ось зараз, на найближчі півроку, наш цей проєкт підтримує Організацію Об'єднаних Націй фонд. І сподіваємося, проєкт стане ще сильнішим. До того ж, одна з засновників, Мартін Клуб, вони є організацією релокованою ще в 2014 році з Донецької області. Тому проблеми переселенців для них, вони з ними знайомі напряму. Так, напряму. І ми, як фонд, також займалися переселенцями і в 2014 році. І дуже серйозно займаємося їми з 22-го року. Тому, звісно, проблеми всіх цих жінок нам знайомі, ми готові їм допомагати. Але треба мати на увазі, що це допомога не тільки для переселенців, але й для всіх, хто для всіх домогосподарств, очолюваних жінками, які зараз під час війни опинилися у складних життєвих обставинах. Думаємо, вас жінки точно почують і не зволікатимуть зі зверненнями та допомогою. Де ж і як вони можуть дізнатись про допомогу і чи потрібна для цього якась певна реєстрація? Отримати консультацію та допомогу для постраждалих від гендерно зумовленого насильства або отримати допомогу та консультацію в рамках цього проєкту можна кожного дня з 9 ранку до 9 вечора за телефоном 099-632-77-01. Це гаряча лінія пані Патронеси. Її дуже легко знайти у всіх пошуковиках або у наших соціальних мережах. Досвідчені операторки отримують ваш запит, визначають вашу потребу –
Це може бути юридична, психологічна консультація, або ж адвокатське ведення справи якоїсь, як сказав Артем, або ж це надання гуманітарної допомоги. І, власне, операторки вам і підкажуть, як і куди звернутися, аби якомога швидше вирішити це питання. Через соцмережі можна звернутися? Так. Також можна і через соцмережі. Але гаряча лінія пані Петренеса, вона, її багато хто знає, і вона працює, номер незмінний, це 099-632-77-01, з 9 ранку до 9 вечора щодня. Так. І наші сервіси вже діють і мають декілька локацій у містах, як Дніпро, Кам'янське, Павлоград, тож достатньо просто подзвонити, розказати про свою потребу, і досвідчені операторки направлять і підкажуть, що робити далі. А там уже наша справа, в який сервіс передати, юридична, психологічна, гуманітарна допомога. Давайте так. Я ще скажу пару слов. Саме в рамках цього проєкту ми дійсно надаємо допомогу в трьох містах. Це Дніпро, Павлоград, Кам'янське. Що стосується гуманітарної допомоги, ми будемо обробляти запити від пані Петренеси, прийняти на гарячу лінію пані Петренеси. А також за необхідності ми відкриємо форму звернення, де жінка зможе заповнити анкету і потім їй повідомлять, куди і як прийти за гуманітарною допомогою в одному з цих трьох міст. Щодо підтримки жінок-підприємець, там мікрогранти, ось ці невеликі, там буде окреме оголошення у соцмережах фонду «Помагаєм». Можна пильнувати наш телеграм та фейсбук, там обов'язково все з'явиться і щодо гуманітарки, і щодо підтримки жінок-підприємець. Угу, зрозуміло. От саме цікаво дізнатись більше про роботу благодійного фонду «Помагає», скільки він вже існує і яка цільова підтримка, допомога була вже надана? Фонд «Помагає» існує 14 років. Ми з 2009-го. Ми починалися як фонд, який допомагає людям з інвалідністю, дітям з інвалідністю та важкохворим дітям та прийомним родинам. Два були основні напрями. Але йшли роки, фонд розростався, і ми стали брати інші напрями, які нас цікавили і в яких ми відчували, що ми зможемо діяти. Звісно, 2014 рік став великим випробуванням, і ми тоді влаштували шелтер у селі Волоському, через який прийшло, якщо я не помиляюся, біля 600 людей за літо. Це була шелтер діяв саме 2,5 місяці, і ось за цей час пройшло 600 людей. У 2022 році ми відкрили шелтер вже на другий день війни, і наш керівник безпосередньо, і ще кілька хоробрих водіїв самі сіли за кермо і поїхали евакуювати людей з гарячих точок. І ті самі 600 людей пройшли через шелтер вже через 2 тижні. Тобто наповнюваність була величезною. Перші півроку повномасштабного вторгнення ми дуже активно займалися евакуацією. Це більше 8 тисяч людей ми вивезли з гарячих точок. З Харківської, Донецької, Херсонської, Луганської областей. І ще десь там в 3 рази менше ми вивезли до в західній частини України і за кордон. Також ми дуже активно займаємося гуманітарною допомогою. Це десятки тисяч родин. Надаємо її в нашому гуманітарному хабі в Дніпрі, надаємо її на виїздах. Тобто ми виїжджаємо по Дніпропетровській області в ті громади, які, до яких рідко доїжджає гуманітарна допомога, в маленькі села і міста. А також їздимо в гарячі точки на зразок Нікополя, Марганця, Харківської області, на деокуповані території, в Херсон дуже активно допомагали після підриву Каховської ГЕС. Тобто робимо все, що в наших силах. Певно, це дуже велика команда волонтерів у вас, і вони і психологи, і юристи, і водії, вантажники, так? У нас не волонтери, ми стараємося все-таки більшість людей брати фахівців, як співробітників, так. І це десятки людей. У нас ще є реабілітаційний центр, Анів центр. Якщо з ними брати, то це більше 100 людей. А так, в фонді, мабуть, півсотні людей вже. Зрозуміло. Пані Анастасія, хочеться ще дізнатись більше про мережу пані Патронеса.
Як казала Ольга, власне, мережа організації пані Патронеса – це 10 організацій, які підписали меморандум. Це благодійний фонд «Помагаєм», гендерний клуб «Дніпро», «Мартін клуб», «Ліга українських правозахисників», «Форпост», «Альтернативний рух», пані Патронеса, благодійна організація «Позитивні жінки Дніпро», фонд «Біржа благодійності Добродій» та Ольга Володимирова. Власне, мережа пані Патронеси – це експертна спільнота на території Дніпропетровщини, яка реалізує допомогу, підтримку та захист постраждалих від гендерно зумовленого та домашнього насильства, переважно жінок та дітей. У нас діють, власне, гаряча лінія, про яку ми вже говорили, на території області. Є декілька кризових кімнат, де жінки можуть знаходитися до 10 діб. Їхні адреси, звісно, не розголошуються. Так, це вже при консультації особистість. Так, так, так. Діють мобільні бригади з виявлення випадків насильства. І також будь-яка жінка, яка звернеться, може отримати психологічну та юридичну консультацію, а також консультацію кар'єрної радниці. Тобто, якщо жінка відчуває в собі сили змінити напрям діяльності, аби просто віднайти щось, то вона отримує також кваліфіковану допомогу і, можливо, зможе запалати в якійсь професії заново або в геть іншому руслі. І допомога надається безкоштовно? Абсолютно безкоштовно для всіх, хто до нас звертається. Супер. Пані Оля, скільки ж триватиме проєкт і чого ви очікуєте в результаті? Ну, півроку, так, як я вже сказала. Mm-hmm. Що очікуємо? Щодо гуманітарної допомоги, ми розраховуємо її надати приблизно 5 тисячам людей, може навіть більше. Це продуктові та гігієнічні набори. Також у нас ще закладена якась певна сума на допомогу за індивідуальними потребами. І ми думаємо, що це до когось будуть смартфони. Далі у нас кількість поки не озвучується, чи ще не визначена просто? А ми будемо дивитися, як розподіляти суму за по ходу справи. Тобто, угу. Якщо нам буде потрібно не 40 смартфонів, а 20, то буде 20 смартфонів, а інші гроші угу. витратимо на те, що буде актуально. Психологічну і юридичну допомогу не скажу, скільки жінок, подивимося, буде видно, але я думаю, що попит є і сплачувати послуги треба. Щодо мікрогрантів, там усього лише у нас 5 ФОПів розраховано, але сподіваємося, що подальше фінансування дасть нам можливість збільшити цю кількість. Наразі, оскільки ми тільки починаємо видачу мікрогрантів з ФОП, ми вирішили почати з такої невеликої цифри. Ця інформація ж десь публікується. Так, жінки це знають, куди звертатись, от про мікрогранти, ось, зокрема. Ваш, цю прес-конференцію ми викладемо обов'язково, текст обов'язково покажемо, і так. Вони зможуть звертатися на гарячу лінію пані Патронеси, звісно, на телефон фонду «Помагаємо», і на наші соцмережі пильнувати, дивитися за всіма оголошеннями, ми про все це будемо писати. Дякуємо вам. Допоможіть нам розказати жінкам, що є отака можливість отримати безоплатну допомогу і взяти участь в отриманні міні-гранту. Так, і підтримка, дійсно, і підтримка, і гуманітарна підтримка, і психологічна, і юридична підтримка, яку надає ваш фонд. Дякую вам за те, що ви робите для українців, для українок. Нагадую, ми сьогодні говорили про старт проєкту на Дніпропетровщині допомоги жінкам, які опинились в біді. В гостях нашої студії була адміністраторка проєкту Анастасія Плющева, юрист проєкту Артем Маршенко, контент-менеджерка проєкту, фандрейзерка благодійного фонду «Помагаємо» Ольга Левченко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас дякую. Працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».